Зараз ми готуємося до Кубку світу з козацького двобою, який пройде у місті Одеса. Плануємо десь вести біля 12 чоловік, і з них поїде двоє моїх вихованців, які нещодавно приїхали з чемпіонату України з панкратіону. Це були 2008-2007 роки. Це Лобода Дмитро і Тадля Матвій. Вони в мене взяли перші місця. Дмитро взяв два перших у двох розділах, у розділі Tradition і розділ Grappling No Gi, а Матвій взяв у мене перший у розділі Grappling Gi. Це боротьба в кімоно. Треугольник, тримай! Не та нор, не там, не туди, не туди! На чемпіонаті України у мене було в Gi 9 суперників, в No Gi 19, а в Tradition було 9. Ну, запам'яталось, коли я в Tradition був в фіналі. А чим саме? Ну, там був сильний суперник, і він дуже добре бився. Пробуй, да-да-да-да-да-да-да-да-да! Потримати! Матвій, півтори хвилини, тримай маунт! Не спіши! Зроби бали, Матвій, потримай маунт! Мені все вдалося, і я їхав з настроєм, готовий був на перемогу. Саме важче стало було в останній сутичці, тому що там був суперник, якого було тяжко кинути, і він доволі сильний. На чемпіонаті України з панкратіону в Чернівцях спортсмени області здобули 6 медалей. З них 3 золоті, 2 срібних та 1 бронзова. До Кубку світу з козацького двобою в Одесі спортсмени готуються так, як до змагань зі змішаних бойових мистецтв, розповів тренер Дмитро Павлюк. Працюють, каже, над технікою і витривалістю. Правила у них так само дозволені удари руками в голову, стікдауни – це кидочки, плюс боротьба і болі, прийоми та задушливі. Тобто суть та сама, правила, чуть-чуть різні правила і різні йде оцінка балів, в загальному то саме. За першість Кубку світу, розповів Дмитро Павлюк, змагатимуться спортсмени не менше як з 15 країн. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.